Але життя продовжується, і молоді люди заради світлого майбутнього прагнуть до освіти. Наразі в Україні розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Серед тих, хто бере у ній участь, багато абітурієнтів зі Сходу України та Криму. У червні вони пройшли перереєстрацію на сайті Українського центру якості освіти. Скласти тести на Вінниччині виявили бажання майже півсотні мешканців Південного Сходу. Проводять ЗНО в школі номер 31. Сьогодні оцінювали знання з географії. Як це було? Далі у сюжеті. Продовж 15 днів у Вінницькій школі номер 31 проходитиме додаткова сесія ЗНО. Серед абітурієнтів – донеччанка Аліна Димніч. На батьківщині тестування відмінили, тож через сайт Українського центру оцінювання якості освіти дівчина перереєструвала місце здачі іспитів. Вінницю обрала, бо тут живуть родичі. Звісно, було страшно, все-таки, як другий город, незнайомі лица, і все, ну, все-таки ризикнули. Землячка Аліни Ліза Євсєєва свій перший іспит з географії також вирішила скласти у Вінниці. Каже, місто добре знає. В другий город би я не їхала, тільки в Вінницю. У мене тут теж родственники. Тут як-то все своє рідне, сюди кожне літо їжджу. Тут не так страшно. При перереєстрації абітурієнти зі Сходу України вказували адресу тимчасового перебування у Вінниці. Для тих, хто не має тут родичів, на період тестування надають кімнату у гуртожитку. Хто не мав місця, де поселитися, ми їх направляли до університету, до людини, яка цим займається в цьому університеті, і вони їм надаються гуртожитки. На Вінниччині єдиним пунктом тестування є школа номер 31. Сюди і приїхали майже півсотні учнів зі Сходу України та Криму. Найбільше абітурієнтів хвилювало питання, на якій мові з ними спілкуватимуться. Були дзвінки, чи будуть обмеження, наприклад, в мові, чи можна розмовляти у вас на російській мові. Я їх просто з теплотою зустрічала. Такі розмови і казала, не хвилюйтеся абсолютно. Якщо вам потрібно перейти на російську мову, ми перейдемо на російську мову. З трьох класів, де проводились тестування, один був російськомовний. Аліна і Ліза у Вінниці перебуватимуть до закінчення додаткової сесії ЗНО. Навчатися ж прагнуть у Донецькому виші. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».